Український уряд схвалив проєкт угоди про використання частини повітряного простору Словаччини в міжнародному аеропорту Ужгород, що дозволить розблокувати його роботу. Саму ж угоду планують підписати у липні цього року. Це було зроблено для того, щоб мати інструментальний заход на посадку, тому що ми маємо візуальний заход на посадку і ми маємо можливість літати по візуальному на сьогоднішній день. Але це комерційно невигідна пропозиція, тому що влітку, да, дійсно, день великий. А як приходить осінь, скорочення світового дня і скорочується час можливості польотів в міжнародному аеропорті Ужгород. Після верифікації проєкту угоди урядом Словаччини планують підписати саму угоду у липні цього року. З боку України це доручено міністру інфраструктури Владиславу Криклію. Зі словацької сторони – міністру оборони. Наступний крок – ратифікація обома країнами. Тому вже ми зможемо використовувати простір Словаччини. Але ми домовилися таким чином, що візуально ми будемо працювати в день, світовий день, а 6 годин вранці і 6 годин ввечері будемо мати інструментальний захід на посадку. Тому що вони хочуть теж використовувати свій простір. У них теж є авіаційні вимоги і вони теж хочуть. Ну, це нас теж влаштовує, тобто повноцінно може працювати аеропорт. Закарпаття – туристичний регіон ще й у центрі Європи, а Ужгород – найвіддаленіша точка України. Проте дістатися краю не так і зручно. Крім того, при здорожчанні залізничних перевезень і не надто зручних маршрутів поїздів, відновлення рейсів міжнародного аеропорту Ужгород на часі. Що обласний центр має і мусить мати свій аеропорт. Хочу подякувати президенту України Володимиру Зеленському, тому що це питання ставилось їм під час перебування його з робочим візитом на Закарпаття. Він взяв під контроль питання необхідності остаточного вирішення, в тому числі міждержавних угод, ратифікації, підписання. Розширення такої можливості дасть поштовх щодо можливості залучення інвестицій, інвесторів. Для розширення географії польотів до міжнародного рівня необхідно побудувати сучасний аеровокзал, вантажний термінал, а також подбати про відповідну інфраструктуру. Ну, в минулому році ми підготували таку предпроєктну пропозицію для того, щоб розвивати наш аеропорт. Ми підґрунтя було, у нас є проєкти на реконструкцію там перону, реконструкцію терміналів і все таке інше, підсилення PCN-полоси. Ми ґрунтувалися на цих документах. На сьогоднішній день, щоб зробити все і технічно бути спроможними і привабливими і візуально, це 350 мільйонів гривень. Наразі ведуться переговори з інвестором про умови співпраці. Підприємство готове вкласти кошти, аби відновити регулярні рейси Україною та за кордон. А поки аеропорт дотується з обласного бюджету.